не секрет ни для кого. Все знают, что инициативы по лесу кругляку, что инициативы по металлолому, что инициативы «Купуй украинский» — это являются и ваши инициативы, которые вы активно лоббируете. Вчера вице-премьер по европейской интеграции заявила, что все-таки ограничения по лесу кругляку являются нарушением Украины соглашения об ассоциации Украина-ЕС. Вот хотелось бы уточнить у вас, как вы видите, действительно это соответствует действительности такое заявление, или все-таки Украина должна использовать все возможности и в том числе ссылаясь на статью по национальной безопасности, защищать внутренний рынок, защищать своих производителей, и может быть вы нам с нами поделитесь новыми инсайдами. Что нам дальше ожидать и какие следующие идеи будут по защите внутреннего рынка? Дякую за запрошення, дякую за ініціативу проведення цього чудового заходу і компанії «Ляшово партнери», і ОСКП, і газеті «Юридична практика». Я думаю, що дуже важливо такі питання обговорювати в колі юристів, експертів торгівельного права, державних діячів. Це дуже такий правильний формат. Я взагалі пропонував би, щоб ми на майбутнє, може, навіть виокремили той кейс, який ви згадали, мораторій на експорт лісу-кругляка, і провели по ньому конкретний такий цільовий захист, на який би запросили, я би особисто запросив пані Івану Климпуш-Цинцадзе, да, для того, щоб мати з нею публічну дискусію в колі експертів, в колі юристів, в колі економістів. Я думаю, що це було би правильно і справедливо. Я вас хочу тільки поправити, ви коли мене представляли, захисник української промисловості номер один у нас Лех Ляшко, да? А я його заступник з економічної політики. Але менше з тим. Якщо дозволити 5 хвилин, я би таку дуже коротку презентацію показав, да? Для того, щоб може навіть подивитися трошки ширше на наше сьогоднішнє питання і відповім на ті питання, які ви поставили. Да? Можна? Де ми її побачимо? А як ми зможемо? Це буде зручно? Ні. Якщо так, тоді, ну, перепрошую. Шановні колеги, мені здається, дуже важливо взагалі контекст і відповідь на ці питання. Да? Взагалі потрібна в країні промислово-торгівельна політика? Да? Якщо потрібна, то навіщо? Що робити і яким чином? Да? Я спробую дуже-дуже коротко на ці питання відповісти. Наступний слайд, будь ласка. Thank you. Да. По-перше, навіщо? Да? Дві третини європейського експорту, якщо точніше, 68% європейського експорту – це продукція промисловості. Майже 70% українського експорту – це продукція сировина, або з абсолютно найнижчим рівнем обробки, який тільки може бути. Тобто ситуація абсолютно симетрична. Да? Європа спеціалізується на виробництві, на експорті готової продукції. Ми, як країна, сьогодні спеціалізуємось, на жаль, на сировинному донорстві. Ми постачаємо світу сировину, талановитих людей, ще й гроші, за які ми купуємо готові товари, які вироблені там в інших країнах. Да? Тому сьогодні у України хибна професія. Ми сировинний донор, ми ресурсний донор. Да? Наші розвинуті успішні сусіди, вони розвиваються, вони створюють добробут і дуже часто використовують для цього наші ресурси і наших людей. Тому це відповідь на питання, навіщо взагалі Україні потрібна власна промислова і торгівельна політика. Наступний слайд, будь ласка. Сировинна і виробнича економіка. Да? От зліва – це наша економіка. Да? Справа можете поставити будь-яку європейську. Експорт на душу населення України і Німеччини відрізняється в 20 разів на душу населення. Да? З нашими країнами-сусідами, ну, там, з кимось 5-6 разів і так далі. Тобто наша економіка сьогодні, вона крихітна, вона оця дитина, яка потребує підтримки, розвитку, стимулювання для того, щоб грати на рівних з дуже сильними гравцями. Коли ми сьогодні говоримо про торгові війни, так, сьогодні, на жаль, Україна є жертвою, причому перманентною жертвою цих торгових війн.
Коли я про це кажу, я зовсім не пропоную нам зайняти протилежну позицію і ставати в цій війні переможцем чи агресором і так далі. Я пропоную перейти до прагматичної моделі економічної співпраці, коли виграють обидва партнери. Тобто це нормально. Він-він історія, коли виграють обидві сторони торгівлі і країни, які мають інвестиційні інші стосунки. І це абсолютно реалістично, я можу показати це на конкретних прикладах. Подивіться цей графік. Оце наочна ілюстрація того, чому у нас ВВП на душу населення, рівень зарплат і так далі, чому у нас вони найнижчі в Європі, а в наших сусідів 3-4, а подекуди в 5-6 разів вище. Ми в 5 разів відстаємо за економічним розвитком від Євросоюзу в середньому. Да? ВВП на душу населення, різниця в 5 разів. Дуже проста ситуація. Якщо продавати пшеницю по 5 гривень за кілограм, а потім купувати макарони по 20 гривень, да, то зрозуміло, що буде. Якщо продавати ліскогляк, да, там по $80 за тонну, щоб потім купувати папір на $500 мільйонів на рік, да, купувати меблі і так далі в 10 разів дорожче. Зрозуміло, що буде. Да? Те саме стосується металургійної галузі. Якщо продавати по $300 металобрухт, а потім купувати цистерни промислові по $4000 за тонну. Да? Я вже не кажу там про гвинтокрили. Да? Це взагалі хрестоматийний антиприклад такої економічної політики. Тобто продаж сировини за кордон і купівля там готової продукції, ще й за борги, які там взяті, це шлях в нікуди, це економічне самогубство країни. Тому вся наша політика, яку проводить і команда Радикальної партії, і комітет промполітики і підприємства, які я очолюю, вона якраз спрямована на те, щоб створити умови для взаємовигідної співпраці, для того, щоб залучити інвестиції України в промисловість, для того, щоб від такої співпраці вигравали всі сторони – суспільства, інвестори, наші шановні міжнародні партнери, щоб це не була гра в одні ворота. І це абсолютно реально. Подивіться на цей графік. Ви бачите, там дві криві. Одна – це ВВП України, а інша – це ціни, індекс цін на сировинну продукцію. Руда, зерно і так далі за кордоном. Ви навіть не розрізните, де там який графік. Вони один одного повторюють. Да? Українська економіка на 95% залежна від цін на сировину. Тобто ми знаходимося на сировинній голці аграрно-металургійній. Вже не металургійна, а аграрній, а навпаки. Да? Ми знаходимося на ній так само, як Росія, наприклад, знаходиться там на нафтогазовій. І від цього треба лікуватись, бо інакше ми ніколи не будемо в Європі економічно. Для того, щоб це виправити, безумовно, потрібні не слогани, там, не якісь там пусті порожні обіцянки, а потрібні дуже конкретні інструменти. І Альона деякі з них вже згадали, я просто так, може, резюмую. Да? Кілька років тому ми запровадили мораторій на експорт лісу кругляка, який дозволив вдвічі збільшити інвестиції в галузь України. Європейські інвестори прийшли в Україну, інвестували сюди мільярди. На 4 мільярди в річному вимірі тільки минулого року виріс несировинний експорт, півмільярда додаткових надходжень до бюджету, десятки нових заводів, причому масштаба 10-20 мільйонів доларів євро інвестицій створено по всій країні. Це результат одного закону – мораторію. Безумовно, він послаблюється контрабандою, але будемо з цим працювати. Металургійні закони, Альона теж згадала, ми з 10 до 42 євро підняли вивізне мито на металобрухт, що дозволило зберегти в торгівельному балансі країни $1.5 мільярда США і не знищити 20 тисяч робочих місць українських металургів. Це стратегічно важливі ініціативи. Чи вони є протекціоністськими? Так. Чи вони вигідні українським виробникам і міжнародним інвесторам в українську економіку? Вони вигідні і тим, і іншим. Що стосується вашого питання і заяви пані Івани Климпуш-Цинцадзе, то я хочу ще раз заявити, що і мораторій на експорт лісу кругляка, і підвищене вивізне мито на металобрухт, вони повністю
лягають в канву наших зобов'язань і умов участі як світової організації торгівлі, так і угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом, DCFTA, тому що вони підпадають під ті дозволені виключення, які передбачені цими угодами. Більш того, я вважаю, що прийняттям закону про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, який також був ініційований нами з Олегом Ляшком і нашими однодумцями, ми поставили крапку в питанні по лісу-кругляку. Чому? Тому що ми запровадили обмеження внутрішнього споживання лісу. Тобто, якщо розглядати з юридичної точки зору, з правової точки зору, з точки зору наших міжнародних зобов'язань, ми абсолютно їх дотримуємося і в рамках СОТ, і в Європейському Союзі по DCFTA. Тому те, що сьогодні відбувається, спроба силової відміни мораторію через брудний політичний тиск, через кредитний шантаж, і це абсолютно не шлях партнерства. Тому я ще раз закликаю і звертаюсь публічно до віцепрем'єра з євроінтеграції пані Івани Климпуш-Цинцадзе, давайте проведемо публічні фахові дебати для того, щоб суспільство розуміло, це надзвичайно важливе питання для української економіки. Якщо говорити про подальші плани, то ви знаєте, що в парламенті прийнятий в першому читанні законопроект «Купуй українські, плати українцям». Це абсолютно революційний законопроект, який повністю відповідає нашим міжнародним зобов'язанням, раз, відповідає кращій світовій практиці, два, тому що в США аналогічний закон «Buy American» діє з 1933 року. Норми законопроекту, які ми запропонували, вони аналогічні нормам цього американського закону, який є невід'ємною складовою федерального законодавства про публічні закупівлі в США і діє сьогодні. І ці норми, до речі, аналогічні до тих, які де-факто діють в Європейському Союзі. Ви знаєте, інше законодавство, наприклад, яке вже прийнято, але наразі ще не запрацювало, експортно-кредитне агентство. Тому що дуже важливо не лише захищати внутрішній ринок, тому що дуже важливо сприяти виходу українських виробників-експортерів на міжнародний ринок з високотехнологічною продукцією. Ніхто не збирається концентруватись на імпортозаміщенні. Да? Це лише одна з складових такої прагматичної економічної політики. Ще важливішою є підтримка українського несировинного експорту за кордоном. Над цим ми працюємо дуже системно. І що ми хочемо зробити по-крупному? Зробити, щоб з України було невигідно вивозити сировину, щоб в Україну було вигідно інвестувати, тут виробляти і вивозити готову продукцію. І це стосується всіх галузей української економіки. Одна з наших стратегічних ініціатив в сфері сільського господарства – запровадження 3% аграрно-сировинного збору на експорт необробленої агросировини. Тобто кукурудза, зерно і так далі – 3% в спецфонд бюджету, це десь 8 мільярдів гривень по року. Ці кошти на підтримку тваринництва. Кожному фермеру, хто тримає корову, це буде десь там 4-5 тисяч гривень на рік на кожну корову. Оце механізм, який стримує експорт сировини і підтримує розвиток продуктового сектору, тому що буде тваринництво, буде розвиток харчової промисловості, це буде одночасно імпортозаміщення і сприяння продуктовому експорту. Тобто отакий комплексний підхід, який ми сповідуємо, який насправді є підходом партнерства, підходом розвитку і підходом переходу від боргової сировинної моделі економіки, яку ми маємо сьогодні, до моделі виробничої і інвестиційної. Буду радий відповісти на ваше питання. Дякую.